Красна хвиля уможливила, щоб робота на орезуванні Вінниці була закінчена їм за доскільки дні, а було ангажоване по 20 роботників на день у главним зузбіті Чуйберкасова. Лоза відсагана і поріхтана за тарупання, а почали і другі сезонські роботи – замена слупков, зацягування дротів, як і поправляння колічков там, де Вінниця подсадзована, односно шицькі гевкі роботи у Вінниці, хтори ще мають закінчить по конець марця. Керже рок будзе добрий за Вінніцарох, якщо обчекує, требало би зродзіць понад 30 тисяч кілограмів грозна за обирання, а прийшлого року наобирано 24 тисячі 320 кілограмів грозна і випродуковане 8 тисяч 800 літрів вина.